Це садівниче товариство робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці «Ювілейне». Секретар цього правління Любов Кійко показує документи і каже, що у 1967 році райвиконком виділив 24 гектари землі для користування залізничникам. 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років, отримав 6 сотих землі. Чоловік у 1970 році збудував будинок, посадив сад і город. Нині тримає пасіку. Залізничний начальник відділу нашого, Сіріков був такий, вирішили зробити ці такі діляночки виділити, щоб можна було сад посадити. Назбиралось тут скільки, там не пам'ятаю, скільки було, 300-400 чоловік. І рішили з міськрадою, з обласною радою, тоді було, виділили на цьому місці, а тут був питомник. Питомник, тут була своя вода, ми зробили. Виділили, почали розбивати участки. 69-річний Іван Мечник, як і його батьки, працював залізничником. Земельну ділянку 6 сотих у 1967 році отримав його тато. Сталося так, що батьки відійшли, на мене переписали ту ділянку. За словами секретаря правління садівничого товариства робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці Любов Кійко, у 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем. Для вилучення земельної ділянки потрібна наша згода. З нами ніхто ніколи нічого не зустрічалися, підготовлював всі рішення начальник земельного відділу Кібляр, як можна вилучати, надавати комунальному підприємству «Тернопільбуд» землю, також передавати на аукціон землю, яка обтяжена людьми. Всі рішення були прийняті з порушенням регламенту. Перш за все, вони повинні були бути в проєктах рішень для того, щоб ми і вся громада міста знали, що саме буде розглядатися на сесіях. На території садівничого товариства мають засадити парк та побудувати будинки, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Садоводам виділили землю у селі Малашівці Зборівського району. Рішення про створення нового парку за адресою вулиця Київська-Тернавського було прийнято на сесії Тернопільської міської ради. Цьому рішенню передувало неодноразові звернення самих мешканців і також були подані відповідні петиції про облаштування на даній ділянці нового парку. Щодо учасників садового товариства «Ювілейне», то цими замість земельних ділянок, якими вони користувалися, їм виділено іншу земельну ділянку. Всі учасники садового товариства можуть просто написати заяву і отримати аналогічну земельну ділянку на території Тернопільської громади. Це село Малашівці, там є земельна ділянка для всіх 230 учасників, тобто величезна територія. Частина земельної ділянки буде виставлена на аукціон під будівництво декількох будинків для того, щоб за ці кошти, виручені з аукціону, провести роботу з облаштування даного парку. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.